Португалія повертає собі колишню славу світового лідера з виробництва винних пробок. Приблизно 15 років тому європейські винороби почали широко застосовувати металеві, гвинтові та пластикові пробки. Причина змін – так звана куркова хвороба. Через неї псується приблизно 5% вин. Португальські промисловці вклали понад 700 мільйонів євро в дослідження та розробку нових технологій і в нове обладнання. Через 10 років після кризи коркове виробництво почало відновлюватися. Якщо звернутися років на 15 назад, прогноз для коркової галузі не був оптимістичним. Думаю, нинішня ситуація зовсім інша. Пробка з кори коркового дуба дає змогу вину дихати, і воно довгі роки залишається живим. Однак у ній може з'явитися хімічна сполука трихлоренізол. Через неї запах і смак вина стає неприємним. Нове обладнання на португальських заводах виробляє високоякісні натуральні пробки, які набагато рідше псують напій. За якістю продукції стежить Португальська пробкова асоціація. За її даними, експорт продукції за останні 7 років збільшився на 24%, перевищивши показник 15-річної давності. Усього ж на частку Португалії припадає 63% світового експорту коркової продукції. Останніми роками країна зосередилася на постачанні натуральних пробок виробникам преміальних вин. Згідно з дослідженнями, покупці дорогих вин віддають перевагу пляшкам з традиційними пробками і готові за них переплачувати. Тенденція зрозуміла. Обсяги продажу вин зменшилися, але зросли продажі дорогих напоїв. Я би сказав, що ми стали споживати менше, але купуємо те, що дорожче. Винороби закупорюють металевими або пластиковими пробками тільки ті вина, які будуть зберігатися лише кілька років. Для тривалого зберігання, як і раніше, перевагу віддають натуральним пробкам. У Португалії одні з найбільших у світі плантації коркового дуба. Для виробництва беруть кору дерева не молодшого за 25 років. Наступного разу її знімають лише через 9 років. Кора двовікового дуба вже не годиться. Старе дерево зазвичай викорчовують і на його місце садять молоде.